Бог ніколи не моргає. Рехіна Бред, Урок 48. Якщо не попросите, не отримаєте. Найважче для мене це висловлювати власну думку. Знаю, звучить трохи дивно, зважаючи на те, що я веду колонку в газеті, звертаючись до 400 тисячної аудиторії. Напевне, всесвіт знає, що мені потрібне. А ще. Послав мені чоловіка, який допоміг знайти власний голос і навчив ним користуватися. До зустрічі з Брюсом я боялася повернути до магазину Светр навіть із чеком. Краще я пожертвую його на благодійність, ніж буду сперечатися з продавцем через правила повернення товару. Мій чоловік зовсім інакший. Брюс народився впевненим у собі, якщо він чогось хоче. То просить про це. Він не боїться отримати відмову. Він не сприймає її як особисту образу, тому йому годі зрозуміти таких боягузів, як я. Чому ми не можемо просто попросити? Через сором. Нам соромно, що хтось дізнається про те, що ми чогось не знаємо чи чогось потребуємо. Мене з дитинства вчили, що мені нічого не треба. Коли ми щось хотіли, тато завжди казав, що це нам не потрібне через гордість ми не хочемо давати іншим владу над собою і можливість відмовити. Ми не хочемо, щоб ця відмова зробила нас слабкими. Ми переймаємося тим, що про нас подумає бездоганний незнайомець, який насправді такий же небездоганний, як і ми, через страх. Нам дуже лячно висловлювати власну думку, бо тоді великий товстий палець ткне прямісінько в стару дитячу рану, яку ми отримали, почувши відповідь Ні саме тоді, коли дуже потребували відповіді так. Через вину ми не хочемо завдавати комусь клопоту, чому хтось має витрачати на нас свій час, силу чи увагу, навіть якщо ця людина отримає гроші за надану допомогу. Така вічливість доводить нас до безпорадності. Для мого чоловіка страх це те, що ви відчуваєте перед тим, як стрибнути з парашутом чи зануритись із аквалангом у воду, що кишить акулами. Такий страх він ще може зрозуміти, а от страх звернутися до стюардеси по допомогу він збагнути не може. Брюс не боїться попросити і просить про що завгодно. Перевести його в салон першого класу, дати кращий готельний номер, надати знижку. Чому це він має платити роздрібну ціну? Він може попросити безкоштовну добавку і зовсім не соромиться запитати дорогу. А я, я жалюгідна. І ось чому. Я не можу попросити пасажира, який сидить за мною і копає моє крісло, припинити робити це. Я не насмілююся попросити людей, які розмовляють у театрі позаду мене, закрити рота. Я просто встаю і пересідаю. Я краще не їстиму, ніж попрошу стюардесу принести щось вегетаріанське. Найгірший випадок у моєму житті? Моїй дочці було шість, і вона назбирала жменю монет, щоб купити пачку цукерок. Я стояла в черзі біля каси. А Габріель поклала свої монети на стрічку конвеєра. Черга рухалася вперед, і тут я побачила руку, яка потяглася по монети, і забрала їх. Це була дівчинка років дванадцяти. Я зустрілася з нею поглядом, але мені забракло духу щось зробити. Щойно вона вкрала гроші моєї дочки, а я так і не змогла попросити чи наказати їй повернути їх. Через декілька років ми з племінником пішли до Макдональдса. Він замовив газовану воду, випив її і хотів ще. Він запитав, чи тут дають безкоштовну добавку. Я відповіла, що зараз дізнаюся, взяла його склянку і пішла б до прилавка. І я ще не встигла відкрити рота, як уже перетворилася на курку, на Чікен Макнагетс. Я так боялася отримати відповідь ні, що здалася без бою. Просто взяла й налила племінникові газованої води. Я вкрала цю порцію? Можливо, не знаю. Я починаю придивлятися до людей, які просять, і в голові відзначаю, коли це спрацьовує. Якось моя подруга Шерон пішла на баскетбольний матч зі своїм п'ятирічним сином. Місця в них були на найвищому ярусі. вони піднімалися все вгору і вгору, і маленький фіниган перелякався. Вони були дуже високо, і він почав плакати. Шерон помітила, що внизу є декілька вільних місць. У неї було три варіанти примусити переляканого малюка сидіти ледь не у стратосфері, розвернутися і піти додому, або попросити пересадити їх туди, де хлопчику не буде страшно. Вона звернулася до білетера, а він не міг нічим допомогти і порадив запитати когось іншого. Інший працівник відправив її до ще іншого. Шерон продовжувала питати. Нарешті хтось сказав їй так. Фінеган сидів унизу і насолоджувався грою Клівленд Кевелірс і блискучого Леброна Джеймса. Одного дня закінчився мій улюблений шампунь марки Аведа. Ми з Брюсом зупинилися біля крамниці з товарами для догляду за волоссям, але було ще зачинено. Була 10:30, а крамниця відчиняється об 11.00. Я запропонувала повернутися пізніше. Брюс усміхнувся. Для нього це був виклик. Він сказав Просто постукай і запитай. Ні, я не можу. На табличці написано: зачинено. Я краще поїду без шампуню, ніж запитаю і отримаю відмову. У Брюса з'явилася зневажлива посмішка. Він вийшов із машини і попрямував до дверей крамниці. Постукав і крикнув, що лише хоче купити шампунь. Дівчина всередині похитала головою, тоді він витяг і показав їй гаманець. Дівчина підійшла до дверей і сказала, що крамниця ще зачинена, тому вона не може прийняти кредитну картку. Я заплачу готівкою, прокричав Брюс через скло. І ось він уже повертається до машини з чотирма пляшечками шампуню. Багато років я дивилася, як він просить і отримає те, що хоче, тож вирішила взяти з нього приклад і попросити щось справді значне. Я хотіла прибавку до зарплати. Одного дня я помолилась, освіжила в пам'яті всі підстави для цього і пішла пообідати з керівником. Я попросила, але він відмовив. А перед тим ще й принизив мене. Я вибачилась, пішла до туалету, виплакалась, умилась, повернулась за стіл і змінила тему розмови. Через декілька годин, коли я вже була на роботі, керівник повідомив, що думає над можливостями я отримала маленьку прибавку. Пройшло декілька років, і я хотіла справжньої прибавки. На роботі я викладалася на всі сто. Невже він цього не бачить? Я вирішила не припускати, що бачить ніколи не припускати. Так учили нас викладачі на факультеті журналістики. Один із них навіть написав на дошці Хто припускає, той себе і інших дурнями виставляє. Я сіла і поміркувала чому заслуговую прибавку. Тоді надрукувала обґрунтовне прохання, де зазначила про свій внесок у газету. Видавництво й компанію, свій електронний лист я почала з того, що люблю свою роботу, цю газету і це місто, подякувала керівникові за те, що найняв мене, пояснила важливість моєї посади й зауважила, що моя зарплатня, як для такої посади, мінімальна. А тоді описала свій вклад у газету і навела довжелезний перелік, кожен пункт якого виділила жирною крапкою. Після переліку попросила про значну істотну прибавку, і я її отримала. До того ж саме ту суму, яку хотіла, але не назвала. Я побоялася звернутися до керівника особисто і тому написала електронний лист? Можливо. Але я таки попросила й отримала якщо не просите, не отримаєте. тому просіть. Інколи відповідь буде так, інколи ні. Та якщо не попросите, відповідь завжди буде ні, ви наперед собі відмовили.